Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і це випуск, в якому ми поговоримо про колективи, які є не гіршими, ніж нашумівший гурт Циферблат, який посів другу сходинку на нацвідборі Євробачення. І на фоні того, що я побачив, що дуже велика кількість людей почала слухати Циферблат, цікавитися даною музикою, запропонувати вам ще декілька колективів, а саме 10, які нічим не гірше, ніж Циферблат, і роблять, так би мовити, як це називають, інтелектуальну музику. І хочу вам порадити саме колективи, які можуть вас вразити. Давайте трошечки ретроспективи. Циферблат створений колектив дуже давно. Вони ще брали участь у X-Factor'і. Через це там згадка Данилка на нацвідборі про них. І Циферблат з кожним роком трансформувався, викристалізовувався в те, що ми побачили безпосередньо у 2024 році. І це, так би мовити, інтелектуальний поп. Видно, що Циферблат — це професіонали величезного рівня, і вони за кожну нотку чіпляються і розставляють все доволі правильно по місцям. І видно, на якій музиці вони виросли. І те, що у них присутні як і джазові стандарти, про які ми неодноразово в цьому випуску будемо згадувати, так і фанкова складова. Тож це люди, які дуже круто і гармонійно поєднують різні стилі у власній музиці, що доволі цікаво слухати. Хто не знає, окрім прекрасної пісні, яка лунала у Циферблата на нацвідборі Євробачення, у них вийшла нещодавно, в минулому році, класна і дуже яскрава платівка «Перетворення». Ось там ви можете просто відчути у всій красі гурт Циферблат. Думаю, вона вам безумовно сподобається. Жар птиць отерія, чи це не Тож давайте безпосередньо переходити до суті. Тримайте 10 колективів чи виконавців української музики, якщо вам сподобались Циферблат. Одразу скажу, що дані виконавці є інді-сценою, і у них доволі мало прослуховувань на Apple Music, Spotify і на YouTube. Це люди, які, безумовно, є трошки ще в андеграунді, але їх музика вартує більшої уваги. І попередньо перед кожним виконавцем я буду оголошувати чи виводити вам на екран, скільки прослуховувань у того чи іншого артиста на Spotify, щоб ви розуміли, наскільки їм потрібна ваша увага. Тому що, повірте мені, музика у них дійсно класна і нічим не гірша, ніж у Циферблат. Почнемо з неймовірної людини Антона Крамера. Чому зачварена тобою голова? Це безмежно талановита людина, яка володіє неймовірним голосом, який хочеться слухати і слухати, і він круто вплітається як і у джазові стандарти, так і у фанкову історію, яка домішана легкою музикою із минулого століття. Тож давайте познайомимось, напевно, з діамантом української музики, який ще мало хто знає – Антон Крамер. Дано під дощем, під моїм плащем лише. Далі у нас прекрасний виконавець Лукас Бьорд. Це музика більш подібна вже до Циферблата. Думаю, саме поціновувачам Циферблата сподобається те, що створює Даніїл. Безпосередньо сам Даніїл грає на клавішних і робить, як на мене, таку дуже романтизовану, цікаву історію з дуже яскравими образами у себе в відеороботах. Тож давайте послухаємо декілька робіт з його творчості. І спойлер, Даніїл ще раз з'явиться у нашому випуску трошечки пізніше. Якщо у минулих виконавців у нас було не так багато прослуховувань на Spotify та інших стрімінг-сервісах, то наступний колектив доволі відомий за кордоном, і ми неодноразово у наших випусках про них говорили, але чомусь все ж таки не мають такої відчутної популярності,
як, наприклад, зараз переживають Циферблат. А саме я говорю про колектив Disappeared Completely. Це колектив, який має величезний досвід, створив не одну вже платівку і має величезний багаж пісень. Тож, якщо ви ще ненароком не ознайомились з творчістю Disappeared Completely, ласкаво прошу, тому що там є все те, що ви цінуєте в того ж самого Циферблату. Повертаючись, давайте послухаємо Disappeared Completely. Goodbye. Наступний у нас мега-талановитий, з прекрасним тембром голосу і відчуттям музики Антон Шитель. Ця людина також має не так багато слухачів на Spotify, якщо не помиляюсь, 4,5 тисячі, але він вартує набагато більшого. Він виконує пісні у власній творчості здебільшого англійською, але ось нещодавно він почав випускати також пісні українською. У своїй творчості і побудові пісень Антон не має обмежень. Він має шедевральний тембр голосу, дуже чіпкий, дуже цікаві тексти, а гармонії у його останньому EP просто, ну, мене заворожили. Тож давайте послухаємо декілька треків із творчості Антона Шителя. That's all I wanted to laugh it from. Доведеться терпіти. Наступний у нас колектив «Поливода». Багато ЗМІ говорять, що це суперколектив, тому що там є вже такі досвідчені музиканти із колективу «Тартак», «Бумбокс» та «Гуртом». І також там є барабанщик колективу «Хайфендеш», про якого ми поговоримо трошки пізніше. Колектив «Поливода» відрізняється від інших, що має відчутний грув, і їх музика дуже сильно качає. Ще однією їх фішкою є те, що нам не розкривають, хто є вокалісткою даного колективу. Як на мене, тембр голосу просто шедевральний, і хотілося б вже дізнатися, хто ж там співає. Як на мене, це дуже круто, і давайте послухаємо їх. Як і у минулого колективу, у наступного артиста дуже мало слухачів на Spotify, а саме менше 500. Це Ратмір Біладід, людина, яка у мене безумовно чомусь асоціюється з джазом і джазовими стандартами. Слухаючи його музику, ти просто розпливаєшся. Ця людина вже багато років експериментує, шукає себе, але ось останні його декілька релізів, як на мене, демонструють всю його сутність. Наступна у нас дівчина, яка має трошки більше 2,5 тисяч слухачів на Spotify. Це Марія Кабуладзе. Чи можете її називати за псевдонімом Кібу? Саме ця учасниця створює дуже часто музику в колабораціях, і в 2022 році вона випустила, як на мене, доволі непогану і класну платівку, міні-платівку, яка називається Revolution. Ось там ви знайдете все найцікавіше, як на мене, від Кібу. Ну і також давайте послухаємо її останній лайв-перформанс, який вийшов на стрімінг-платформах. Правда проста, сьогодні ти є, а завтра тебе вже. Тому я в глибині твоїх зелено-сірих. Колектив у нас немає вокаліста, вони часто на свої треки запрошують різних артистів, на яких був і Антон Крамер та інші. А саме він складається з трьох учасників. Здається, забув їх представити. Це Хайфендеш. Саме Хайфендеш допомагали багатьом артистам створювати їх концертні програми, чого тільки вартує їх колаборація з Сашком Чемеровим. Просто послухайте ось відрізок, ви всі знаєте пісню «Любила»,
Чемерова і Андрія Хливнюка. І ось послухайте, це перше виконання і перша версія, яку створили Хайфендеш разом з Чемеровим, треку «Любила». Як на мене, неймовірно. Також Хайфендеш славляться своїми джем-сесіями. Хто не знає, це коли артисти імпровізують. Також учасники даного колективу часто є в живих виступах різних колективів та виконавець і виконавців. Наступний у нас колектив має трошки більше 3000 слухачів на Spotify, а саме це Granite Garden. Як на мене, це такі романтики із Львову, такі прибічники більш класичної інді-музики, інді-поп-музики, які романтизують створення пісень, у них пісні по 6-7 хвилин, і де вони можуть собі дозволити дуже довгі баладні композиції і створювати музику так, як відчуває їх душа. Напевно, один з найбільш недооцінених колективів з заходу України. Хочу, щоб даний колектив почули якомога більше. Тож, слухайте і додавайте в свої плейлисти. Ти врятуй мене від самого себе. Серце стискає і все віддам, що маю я. Ми не назавжди. Ну і завершимо даний випуск інтелектуальної музики чи інтелігентного попу, як це люблять називати, чи просто інді-попу колективом Livingston, чи як вони раніше називались Jonathan Livingston. Це колектив, який є особисто для мене дуже важливим, тому що саме при створенні Безодні Мюзик більше 5 років тому, почувши їх, я подумав, вау, ось це щось нереальне, неймовірне, і такої якості музики у нас ще, напевно, не було. Потім вже розібравшись, я зрозумів, що українська музика дуже талановита. Тож, з усією любов'ю, хочу, щоб ви послухали даний колектив, тим паче там стільки вже матеріалу накопилося за ці 5.5 років. Хочу, щоб ви також зацінили. Там же тобі там, на тій землі, гориш ти чи тліш. Холодна вода, самота, з води викидав слова. Віддай мою волю. Тож всім дякую за увагу. Сподіваюсь, кожен із вас знайшов щось новеньке собі в плейлисти. Всіх ці колективи ми об'єднали і ще приперчили іншими колективами в плейлисті «Інді-музика». Слухайте його за посиланням в описі чи у закріпленому коментарі. І не забувайте додавати дані колективи собі в особисті плейлисти. Це буде дуже круто, і ми пройде деякий час, подивимося, чи вплинув даний випуск на їх статистику на стрімінг-платформах. Тож, всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте нас чи підпискою, чи лайком, чи якщо вам хочеться, підтримайте нас на Buy Me a Coffee чи на Монобанку. І не забувайте, звичайно, донатити на Збройні Сили України. Ось у нас за посиланням є збір, де ми допомагаємо хлопцям і дівчатам 72-ї бригади. Переходьте, також донатьте. Це дуже важливо, тому що війна триває. Тож, до зустрічі, сподіваюсь, буде більше у вас в плейлисті інтелігентної, як то кажуть, музики.